то казати. Це знаєте, як коли за столом всі сидять, і такі вже тости вже всі сказали. Коротше, там вже і вже, як знаєте, важко якісь слова підібрати. Чесно, можна матюкатись? Так. Я Ну, ти не вау. пам'ятаєш? Боже, це такий приємний ахуй, коли поряд з тобою розумні люди. Ти ментор просто, ну, ти викладач просто від Бога. Якби тобі можна було б на оці доспіхи, там, обладунки там додати, ізян, вообще. Я в Молдові живу, тут багато чого можна зробити на заводі, ізян. Чесно, кожна розумна, кожна талановита. Боже, скільки в нас було тем для обговорення, чат, це взагалі отдельно. Я скріни робила на згадку, щоб потім противлятися. Я дуже соромилась щось таке писати, думаю, боже, щось подумаю, що якась там хвора чи ще щось. Але я потім пила магній і така думаю, все хорошо, я нормальна, треба писати. Коротше, будете в Кишиневі, пишіть, я з задоволенням приїжджу, в мене двокімнатна квартира, чесно. Всім бажаю наснаги, щоб після курсу ви таких результатів досягли, що просто всі повстикалися від вашого розуму, від ваших знань. Кожній такого бажаю кар'єрного зросту в цій компанії, в іншій, щоб у вас завжди був гарний настрій. Юля, я чекаю якийсь про-вершн цього курсу. Не знаю, що, я підпишусь, чесно. Я коли підписувалась на цей курс, я остання там була, може, остання, передостання, не знаю. Я стільки інсайтів вже сказала команді, що я хочу попросити підвищення за це, відбити курс. От. Тому, чесно, всі неймовірні просто. Я отак читаю кожен коментар, читаю чат. Відео. А де всі пропали? Ні, ми тут. А, фух, все, боже. Ні, Коротше, ми все чули, Іра, все нормально, ми я нічого в не шоці. пропустили. Я просто зараз трошки відключалася, бо я зараз на поверсі сижу сама. І мене трохи, ще мене підбиває цей excited, бо хтось піднявся на поверх, мусор забрати. Я вже думала, що мене зараз будуть пакувати, чесно. Коротше, всі, ну, цей Ой, курс, Іра, ти це прекрасна. Це коли в Інстаграмі бачиш, там, типа, експрес-курс по СММу, там, типа, похудай зі мною, чесно. Ну, це просто, це ось туди цей курс. Ну, це треба просто викладати в університетах, викладати в школі, підписувати тупо всіх, казати, люди, це база для HR, це база здорового HR. Дівчата, ми здорові HR. Да. Іра, дуже дякую, мені так приємно, ти б знала. Все. Я все.